За останніми даними, кількість смертей від ковіду б'є рекорди. В Україні вже трапляються випадки смерті дітей. Та ж саме негативна динаміка захворюваності зберігається в столиці. Тож з 15 березня Міністерство охорони здоров'я та Міносвіт рекомендували школам переводити дітей по всій країні на дистанційку. А всеукраїнська школа онлайн отримала додаткових 6,8 мільйона гривень з держбюджету. За словами міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета, обмеження мають на меті знизити захворюваність не тільки в педагогічних колективах, а й в родинах школярів. Як навчаються українські школярі в новому локдауні, дізнавався Дмитро Тетюха. Для українських шкіл діючий карантин не перший і, скоріш за все, не останній. Керівники освітніх закладів вже більше року перебувають на передньому фронті онлайн-навчання. Втім, багато хто продовжує жалітися на недоліки дистанційного навчання, передусім через технічні труднощі. Тому що не всі діти можуть приєднатися до дистанційного навчання по вайберу або в класах в зв'язку з поганим інтернетом, і не всі діти мають техніку. Дуже важко, тому що до кожного учня треба зателефонувати, щоб під'єднався, якщо нема в мережі. І дуже багато часу йде на саму підготовку роботи з технікою. Думки та уподобання батьків щодо дистанційки різняться. Багато хто не встигає слідкувати за успіхами своїх чат через зайнятість. Дехто обурений тим, що діти майже увесь день проводять перед монітором. Взагалі не дуже гарно ставлюсь до дистанційного навчання, тому що моїй дитині дуже складно. Ну, по-перше, складно себе організувати, по-друге, сприйняття інформації. Тобто все, що не дистанційно, вони не сприймаються серйозно. Постійно над дитиною треба стояти і постійно контролювати. Тобто на батьків відповідальність ще більше, батьки стають вчителями. Втім, мати шестикласниці Юлія Вовчок каже, що тепер менше хвилюється за дитину і навіть радіє домашньому режиму навчання. Отношусь прекрасно. Мені дуже подобається дистанційне навчання. Я довольна, що дитина вдома, що нікуди не треба ходити, не треба стресувати. І наш ребенок, в принципе, хорошо тоже сам к этому относится, ему нравится это делать, ей нравится учиться дистанционно. Педагогічні колективи потроху звикають і пристосовуються до нових реалій. Вчителька математики та інформатики Росошанського ліцею Олена Яблонська каже, що навчання на відстані не стало складною перепоною для проведення занять. Вона хвалить своїх учнів за діджитал-навички. Ми були готові, тому що ми заздалегідь, знавши, що буде дистанційне сьогоднішнього дня, ми робили пробне підключення з учнями. І хочу сказати, що, наприклад, я дуже задоволена, бо уроки були в всіх класах, і 90% учнів були підключені, і можна було спілкуватися, проводити урок. Тим часом держава не залишається осторонь ситуації зі школярами. У профільному відомстві заявили, цифровізація освіти – один з пріоритетних напрямів роботи Міносвіти. Тож, ймовірно, вже з 5 квітня запрацює платформа для дистанційного та зміченого навчання «Всеукраїнська школа онлайн». Уряд виділив майже 7 мільйонів гривень на додаткові 399 уроків. Дмитро Тетюха, новини «Правда.ТУ».